На одному з хлібозаводів в Росії розпочали виробництво ФПВ безпілотників для використання військами у війні з Україною. Ця ініціатива зумовила запуск виробництва дронів паралельно з виробництвом хлібобулочних виробів на тому ж підприємстві. Відеозаписи з хлібозаводу, де виготовляють дрони, були опубліковані на російському пропагандистському каналі. Тамбовський хлібокомбінат організував виробництво ФПВ дронів за запитом російської окупаційної армії. Перші повідомлення про це з'явилися у березні цього року. Дрони отримали назву БКС через аналогію із птахом заявлено, що розробку та складання цих дронів здійснюють фахівці з хлібокомбінату в окремому приміщенні. Для виробництва ФПВ дронів було придбано 3 d принтери, на яких виготовляють деталі для кріплення обладнання, такого як камери, антена та системи скидання боєприпасів. Деякі комплектуючі закуповуються. За даними на березень 2023 року, тамбовський хлібокомбінат, згідно з російською пропагандою, виготовляв 200 дронів щомісяця за середньою ціною 450 доларів кожен. Ці безпілотники мають здатність рухатися зі швидкістю 65 км за годину і працювати 15 хвилин від одного заряду акумулятора, і в комплекті з кожним fpv дроном надається запасна батарея. Величезні обсяги виробництва fpv дронів дозволяють російським окупантам використовувати тисячі таких дронів на фронті. Ця ініціатива стала можливою після значних інвестицій у військово-промисловий комплекс Росії та розгортання масового виробництва ФПВ дронів різних типів і моделей. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово Деталі в описі до відео. Все буде Україна.